Вітаю всіх глядачів каналу ТТБ у прямому ефірі програма «На часі». Сьогодні обговорюємо наслідки зриву голосування за адміністративну територіальну реформу. Поруч зі мною Віктор Шумада, заступник голови, керівник апарату обласної державної адміністрації, Іван Друзь, депутат обласної ради, фракція «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», та Анатолій Кулик, байковецький сільський голова, керівник обласного відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Вітаю вас, панове. Глядачам кажу, що ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. Тема актуальна. Приєднуйтесь до розмови, телефонуйте і запитуйте. Ну, перше, що мені спадає на думку, так і, напевно, усім глядачам, які дивилися вчора пряму трансляцію сесії обласної ради на каналі ТТБ, що буде далі? Так, які наслідки вчорашніх подій? Так, слово надам, напевно, перше пану Віктору. Так, чи припускали ви такий результат, на що сподівалися, і яка зараз позиція нашої області на карті всієї України, так у просуванні адміністративної реформи? Дякую за запитання. Звичайно, ми очікували сюрпризів. Очікували чому сюрпризів? Тому що сама сесія зранку почалась з того, що в обласну раду почали підтягуватись молоді хлопці кремезної статури, і це вже був, вони переодягались військову форму, і це вже був перший сигнал того, що ну, на сесії щось буде не гаразд. З однієї сторони були депутати обласної ради, були чиновники, які захищали відповідні питання на сесії, були представники громад, практично кожної громади, адже 29 громад були подані документи, які готові були об'єднатися і вже почати працювати на те, щоб провести 25 жовтня вибори, перші вибори в об'єднану територіальну громаду. І от з іншої сторони були молоді люди спортивної зовнішністі, ну, незрозумілою метою. Тому це така була перша ознака, що все, не все буде гаразд. І, в принципі, потім ми побачили по результати голосування, потім ми побачили по тому, що відбувалося в сесійному залі, що все-таки курс взятий на те, щоб не підтримати реформу. Ми навіть по явці спочатку зрозуміли, що... Ну, так, звичайно. І це було видно по явці, коли дійсно в деяких фракцій було більше половини присутніх, в інших фракцій там була дуже, дуже мала кількість присутніх. Тобто одразу було зрозуміло ситуацію. Хочу сказати наступне. От ви ставили питання стосовно того, які громади ще сформувались, то остання прийняла рішення Київська обласна рада. Хочу наголосити, що це одна з найпроблемніших обласних рад. Чому? Тому що там в складі було 102 депутати, обрані від партії регіонів. І то, скажімо, вони десь врахували інтереси громад, врахували інтереси людей. В Київській області створено дві громади. В одній, по-моєму, 5 сіл, в другій 4 села, якщо не помиляюсь. І цим громадам дано право 25 жовтня брати участь в перших виборах місцевих. По Україні хочу сказати, що близько 15 громад допустили до виборів, були прийняті такі рішення по всіх областях. В нас було готово 29, тобто в нас один з найкращих результатів був по Україні. Ми гарно провели роботу і гарно йшли до цього. І на сьогоднішній день перспективний план формування громад і самі громади, власне, не створені, залишаються в Тернопільській області і в Закарпатській області. В Закарпатській області, я думаю, не потрібно пояснювати чому, там завжди була там складна криміногенна і так далі ситуація, і проблемна суспільно-політична. Ну і Тернопільська область, на жаль, також вже стала аутсайдером в цьому плані. Що нас очікує? Нічого страшного не очікує, ми працюємо далі. Хочу сказати, що з моменту проведення сесії сьогодні ще по трьох громадах подані документи, тобто люди на місцях ведуть роботу, люди зустрічаються, сесії сільських рад проводять, люди об'єднуються, кажуть, сьогодні ще три проекти рішень пройшли в нас експертизу, ми надали відповідні висновки, і ці три громади також внесені на сесію обласної ради. На жаль, мушу констатувати те, що новостворені громади не попадуть вже на 25 жовтня на місцеві вибори, тобто вибори в них, очевидно, будуть проведені пізніше. Але якщо сесія збереться і підтримає все-таки громади, які захотіли об'єднатись, то в перспективі ми створимо ці громади. Я переконаний, що ми їх створимо. Тобто нам, журналістам, свого часу казали, що от останній термін до 12 червня, далі знову останній термін знову переносили. Такий вже дедлайн – це 15 серпня, тобто завтра. Ми розуміємо, якщо до завтра так нічого не встигаємо, нічого не вирішиться, а таке і не вирішиться, значить все, так? До 25 жовтня. Дедлайн, чому ми казали? Тому що це був останній день, коли ми встигаємо взяти участь в місцевих виборах.
Тобто зараз єдине, що змінюється для громад, це те, що вони не будуть вже мати можливість взяти участь в місцевих виборах 25 жовтня. Як об'єднана громада. Як об'єднана територіальна громада. От це дуже важливо, бо якраз люди, які почали процес об'єднання, вони і мали можливість зразу обрати нову владу, змінити владу в себе на місцях. І, на жаль, такої можливості вони не отримують, цієї можливості їм не дали. Хоча хочу наголосити, Полтавська область – 10 громад, Київська область – 2 громади. Одеська область, по-моєму, десь 3 чи 4 громади. Тобто практика така в Україні є. Ми не робили виняток в Тернопільській області, адже всюди, в кожній обласній раді, яка підтримувала перспективний план, вона формально визнавала також утворення окремих громад, і в деяких громадах було рішення про оголошення перших виборів. Єдине, в чому ми не встигаємо, це в проведенні 25 жовтня місцевих виборів, перших виборів в територіальну громаду. Але громади створюються, ну, цього разу підуть громади на вибори класичним чином, тобто так, як всі. Щодо виборів ми так ще повернемося до цього питання, поговоримо. Ну, так, для паритету, пане Іване, звісно, слово надам вам. Ну, від обличчя всіх депутатів так фракції «Свобода» до обласної ради, так, скажіть, ну, в чому справа? Чому таки не проголосували? Ми, журналісти, чесно кажучи, в своїй спільноті сподівалися, що все-таки проголосують, так, і ми йшли з таким позитивним, ну, не знаю, де позитивним, ви знаєте, що є дуже багато запитань до якості роботи робочої групи і до якості підготовки документів, які були підготовлені і подані на сесію. Ми знаємо, для ознайомлення. Ви були присутні на сесії і бачили, що ті запитання, які задавали депутати, вони були обґрунтованими. І, на жаль, адміністрація не дала повних або не дала взагалі відповіді на тих запитання, які ставилися. Для прикладу, я наведу, було питання створення Вишнівецької громади. І Вишнівецьку громаду по тих документах, які подавалися, було 6 громад подані. Зокрема, Бодаківська сільська рада і Старовишнівецька сільська рада. Я 2 дні тому був на зустрічі в Старому Вишнівці, і Старовишнівецька сільська рада відмовилася. І була інформація, заслухана на цих громадських слуханнях, що і Бодаківська сільська рада відмовилася війти в ту громаду. І таких прикладів, яких я навів, було безліч по багатьох громадах. Тобто нам подавалися документи по одних громадах, що певні населені пункти входять в ту чи іншу громаду, а в дійсності села просто відмовлялися і не входять в громади. Ми є свідками того, що, для прикладу, в Лановецькій об'єднаній територіальній громаді Лановецька міська рада виступила проти. Тобто на сесії розглядалося питання, і вона виступила проти того, щоб бути ініціатором створення і центром громади. І таких прикладів можна навести безліч. Я провів за останні 2 місяці десь близько 20 зустрічей в різних громадах. І загалом я вам скажу, що крім центрів громади, в всіх населених пунктах, де я був, більше 20% підтримки населення не було. Тобто ні по опитуванню, ні по голосуванню. Це коли говорити про якість підготовки даного питання і винесення його на сесію. Друге питання – це якраз те, що ми просили адміністрацію організувати громадські слухання або громадські обговорення. На жаль, графік був, але це відбувалося в більшості випадках в районах, як наради з сільськими головами. Тобто на тих нарадах просто були виступаючі, не було жодного голосування. Нам дотепер не можуть надати протоколи багатьох тих громадських слухань, де ми вимагаємо. І ми ставимо під сумнів взагалі проведення тих громадських слухань. Оскільки... Як би мали вони відбуватися? Вибачте, я вас переб'ю, тому що я собі не уявляю. Громадське слухання в селі – це всі жителі приходять на ці слухання. Тобто як вони мали би відбуватися по протоколу, по тому, якому затверджували підписи? Затверджується положення сільської ради про проведення громадських слухань. І дається об'ява про те, що такого-то числа в такому-то приміщенні буде проходити громадські слухання. І люди, які є ініціативними, які мають бажання їх впливати на процеси життя громади, які хочуть знати, що відбувається, вони приходять і вони висловлюють свою думку. А та людина, яка не хоче приходити, вона і ніколи не прийде, і вона свої думки не висловить. Я не розумію зараз розмови, коли кажуть, що от
20% слухання. А шановні депутати, а ви вибрані що? 100% людей прийшли на вибори, дали за вас голоси? Та абсолютно ні. Тому що прийшло на вибори 40 чи 60% людей, і голоси розділилися на одну політичну силу, на другу, на третю. І кожна політична сила, яка прийшла нині до обласної чи до Верховної Ради, вона набирає, можливо, максимум 30% від кількості виборців. Але ж ми приймаємо це нормальні вибори. Тому громадські слухання, які проходять, я провів особисто громадські слухання в всіх громадах, які вирішили приєднатися до Буйковецької громади. Мова не йде за перспективний план. Мова нині йшла, в першу чергу на сесії вчора йшла, що громади, які вже сформувались, які хочуть вже жити по-новому, які хочуть жити по-новому бюджетному законодавству, отримати бюджет кошти і розвивати свої громади. І чомусь навіть їх не пропустили, не дали можливості їм жити. Скажіть, будь ласка, якщо не затверджений перспективний план, він після затвердження обласною радою має затверджуватися кабінетом, має затверджуватися Кабінетом Міністрів. Цього не прописано. Прописано це в законодавстві. Шановний, послухайте уважно. Якщо прописано це в законодавстві. В законодавстві не прописано, що перспективний план йде впереді об'єднання територіальних громад. Об'єднані територіальні громади вирішили об'єднуватись, подали свої документи в адміністрацію, і адміністрація включає їх в перспективний план. Я розумію, але я вам ставлю приклади, коли подають документи, що так. Об'єднуються певні громади, а вони проти об'єднання. Я говорю за ті громади, які хочуть об'єднатися. Є телефонний дзвінок. Якщо ви в ефірі нас слухаєте, доброго вечора, ми вас чуємо. Доброго вечора, ви в ефірі, запитуйте. Алло. Ми вас чуємо, запитуйте. Поганий зв'язок, спробуйте ще раз зателефонувати. Що зі зв'язком, ми будемо чекати ще раз дзвінка, намагайтеся телефонувати, чекаємо. Так, нам пояснювали, що перспективний план, так, і утворення громад – це різні речі. Безперечно. Але, це не різні, вони взаємопов'язані. Паралельні процеси. Так, це паралельні процеси, вони взаємопов'язані. Можна їх розглядати окремо. Але ж ці громади утворюються в рамках плану. Тобто це не є послідовність? Нема записано в рамках плану. Це якщо утворити, затвердити статут без утворення організації? Давайте я трошки розкажу. В методиці формування перспективних територіальних громад є зазначено, що має бути затверджений перспективний закон, план, тоді має відбуватися формування громад. Тобто, перше є закон. Правильно чи неправильно? Закон говорить, що формуються територіальні громади. І територіальні громади подають свої рішення, подають в обласну адміністрацію, щоб вона визначила відповідність Конституції і законам України, по відповідності можуть ці громади об'єднуватись. Адже в адміністрації знаходяться спеціалісти, які вивчають і економічну ситуацію, і ситуацію, що інфраструктура, яка є. І тоді дають свій висновок, що така громада може бути. І вони її заносять уже в перспективний план, який буде потім затверджений. Але вони, така громада вже має право на те, щоб вона буде жити по-новому, що вона буде жити по новому бюджетному кодексі. Тому що в бюджетному кодексі прописано, що 60% ПДФО будуть отримувати лише ті громади, які будуть об'єднані за перспективним планом. Знаєте, як на мене, це є просто шантаж, оскільки... Боже мій, раді Бога, ну шантаж. Ви... Ну, чому шантаж? Тому що забрали ПДФО, коли ми хочемо, 25%. Громада хоче, розумієте? Я розумію, що громада хоче. Інші громади хочуть. А ми не проти громад. І ми за вашу громаду. Панове, нас хочуть приєднатися глядачі. Якщо є така змога, якщо вийдемо на зв'язок, доброго вечора. Доброго вечора, ми вас не чуємо. Алло. Доброго вечора, так, кажіть, запитуйте. Добрий вечір, у мене два питання до пана Шумади. Так. Перше питання, підкажіть, будь ласка, на яких саме слуханнях ви були особисто, тобто от по районах ви ж там їздите, напевно, що говорять люди в яких населених пунктах, тобто конкретика з назвами. І друге питання, якщо згідно закону об'єднання територіальних громад відбуваються добровільно, то чому зараз складається враження, що громади заганяються туди наче в колгоспи і шантажуються бюджетами та іншими моментами? Дякую за запитання. Щодо слухань, також я хотіла запитати, дуже цікаво, тому що ми обговорили, наскільки все-таки було добровільним, наскільки відсотків так... Давайте я розкажу. Ну, правда, якщо можна, я скажу тоді так. Наскількох ви були, так скажіть. Дякую за питання, дуже слушне питання. Хочу пригадати хронологію, як це відбувалось. На попередній сесії обласної ради, коли, взагалі я почну ще далі.
як ви казали, є два процеси. Є закон про добровільне об'єднання громад і є паралельний процес – це формування перспективного плану. Що таке перспективний план? Перспективний план – обласна адміністрація, робоча група, створена обласною адміністрацією, куди входили депутати, громадські активісти і так далі. Перспективний план – це стратегія, напрямок, скажімо, вектор, куди буде область рухатись. Чому? Тому що перспективний план, він не передбачає білих плям. Тобто перед нами, перед робочою групою ставилась задача поділити область по певних критеріях таким чином, щоб не лишалось мертвих зон, білих п'ятен. Тобто, щоб всі якщо є якесь село між іншими великими селами, яке не хоче ні туди, ні сюди, ви мусили кудись його приєднати, тому що, ну так... Перспективний план, якраз це було завдання, яке ми мали виконати. Ми повинні були накласти на карту області те, які можуть бути, в принципі, громади. І визначити потенційні центри громад. І коли ми першого разу на сесію внесли перспективний план з 37 громадами, депутати обласної ради поставили зауваження про те, що дійсно там не були проведені громадські слухання повноцінно і так далі, і допрацювати. Відбулось протягом 2 тижнів. Значить, ми опублікували графік громадських слухань в потенційних центрах громад. На ці слухання їздили заступники голови обласної адміністрації, їздили представники робочої групи і їздив офіс реформ, створений в Тернопільській області. Це було 50 громадських слухань, проведені в центрах громад. Але я хочу... 37, я вибачаюся. 37 було заплановано, не 50. Так, 37, потім стало 50 громад. Але хочу наголосити, що ніхто не вправі, ні обласна державна адміністрація, ні районна державна адміністрація, призначити громадські слухання в 1000 сіл, які є в нас в області. Ми провели слухання в потенційних центрах громад, а вже громада, сільські голови, селищні голови, вони далі організовували громадські слухання по селах, по населених пунктах різних. І таким чином вони готували і вийшли в кінці на формат 29 громад по добровільному об'єднанню. Та не було ніяких громадських слухань. Це були наради. Давайте не перебувати. Давайте не перебувати. Ну це просто не гарно і неповага. Я просто говорю правду. Зрозумійте правильно. Зараз скажете. Скажіть, нас скільки ви були громадських слухань? Конкретно ви. Вам задали запитання. Вас цікаві такі громадські слухання? В селах? Я відповідаю. Дякую. Я відповідаю. Я на громадських слуханнях не був, тому що я в робочу групу від часу її створення не входив. Мене було включено в кінці роботи робочої групи. Оскільки мене також в кінці призначено нещодавно заступником голови адміністрації. Тому ще раз кажу, що адміністрація зорганізувала тільки в потенційних центрах громади. Решта слухань проводились організовані сільськими головами, організовані активістами в потенційних центрах громад. Але такі громадські слухання відбулись. Чому вони відбулись? Доказом цього є пакети 29 громад, пакети документів, подані на розгляд сесії обласної ради. В кожній з цих громад відбулись громадські слухання в кожному селі. Тарін, даємо слово глядачеві, який до нас додзвонився, чи глядачці. Доброго вечора, якщо ви на зв'язку ще, ми вас слухаємо. А мене серце калатає, що вона зберемо. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Мене звати Наталія, я хотіла би задати питання пану Шумаді. Так. Я працюю фельдшером в лікарні, і я собі можу тільки уявити наслідки адмінреформи. Це буде, напевно, що якесь закриття лікарень, шкіл, втрата робочих місць, погіршення економічного життя. Це хіба така має бути заплава? Скажіть, ви з якого району, чи ви... З Борівської. З Борівського району. Так. Дякую за запитання. Жінка переживає, так, бо дійсно фельдшерські пункти, ну, тобто, враховуючи те, що будуть великі лікарні, так можуть, ну, не знаю. Звичайно, такі страхи є, і більш того скажу, що вони не безпідставні, адже в області протягом кількох місяців велась активна пропагандистська кампанія, і навіть окремі депутати обласної ради розповідали про те, що будуть закриватись школи, лікарні, сільські ради, і навіть ви втратите церкву, люди. І коли люди в селі вже чують такий останній аргумент, що буде закриватись церква, звичайно, вони впадають в паніку. Але хочу запевнити, що адміністративна реформа не передбачає закриття жодного навчального закладу, жодної школи. Адміністративна реформа передбачає перерозподіл коштів на утримання цих закладів. Яким чином? Є сьогодні субвенція з державного бюджету 560 гривень на одного мешканця області на охорону здоров'я. Громада рахує кількість мешканців, громада множить це на 560 гривень
і отримує, умовно кажучи, або мільйон гривень, або півмільйона гривень. І громада визначає, що їм краще – чи утримувати в себе фельдшерський пункт, чи громаді краще надавати послуги з охорони здоров'я в районній лікарні. Тобто громада сама визначає, якщо громада має кошти, вона може побудувати в себе лікарню. Наприклад, Скалацька громада, хочу довести думку, наприклад, Скалацька громада почала говорити про те, що вона буде відновлювати в себе лікарню, тому що вони порахували, що в них бюджет буде 15 мільйонів гривень. Тобто ми даємо можливість сьогодні не чиновнику визначати, скільки коштів витратити на лікаря в тому чи іншому районі, а ми даємо таку можливість громадам. Їм дається субвенція, яка в середньому по області становить 560 гривень на одного мешканця області, і громада самостійно визначає, як вона буде надавати ці послуги мешканцям. От, Анатолій Романович, я хочу апелювати до даного питання, оскільки я думаю, що давайте, може, ви всі знаєте, все-таки, що сільського голови – то що основа громади. Я розумію, зараз я вискажу дане питання. Тобто, ми всі знаємо, що адміністрація вже неодноразово на ділі говорить одне, а робить інше. Ми є свідками того, як зараз прозвучала просто цинічно брехлива інформація, оскільки фактично є лист адміністрації, є лист начальника управління департаменту освіти Крупи в всі райони про те, що має бути оптимізована освітня галузь. Про що йдеться? Йдеться про те, що якщо школа не буде мати 100 учнів, вона буде реорганізована в 9-річну, якщо школа не буде мати 40 учнів, вона буде реорганізована в початкову школу. Якщо школа не буде мати 10 учнів, вона буде реорганізована в навчально-виховний комплекс. От це по освіті. Реформа причина, так? Це по освіті. А якщо реформа не буде, чи що школи закриватися? Але це наслідки реформи. Та які наслідки? Це наслідки бездіяльності до нинішнього моменту. Я розумію, пенсійна реформа. Це наслідки бездіяльності. Жіночий вік збільшився на 5 років. Ми говоримо про громаду, ми говоримо про пенсію. А пенсійна реформа і податкова реформа також зачіпає громади. Шановні, не треба путати карти. Оті всі реформи, це проти людей, всі відбувають. Я конкретно говорю, в районах. Все, і загалом ми конкретно в районах буде конкретно. За космос поговоримо. Звичайно, ми говоримо. На космос, що я говорю конкретно питання, які зачіпають позицію людей. Ви подивіться, що робимо. Якщо би реформа відбулася у Байківцях нині, ми могли б отримати 20 мільйонів гривень додатково в бюджет. Шановні, не тут питання. Через те. Ви могли б отримати 20 мільйонів, якби Верховна Рада прийняла би закон і ввела б 60% ПДФО. Ми на цьому прямому ефірі, ми зараз до цього питання грошей підійдемо. Але я хочу запитати, давайте, було питання щодо лікарень і шкіл. Якщо є дійсно в кожному селі маленькі фельдшерські там пункти, так? Але має бути відповідна інфраструктура, має бути велика лікарня. Скажімо, просто, можливо, їх ліквідують, так, але ці люди... на кожній території, розумієте, добре, щоб надати... Має бути гарантія, що жінка, яка нам зателефонувала, якщо міська рада, так, чи староста тієї громади, куди потрапить її село, вирішить... Староста не буде вирішувати. Скажімо, хтось буде вирішувати, так, що можливо, давайте зробимо велику лікарню. І вона піде на роботу в лікарню, тобто, що вона роботи не втратить. От я думаю, Зовсім не сільської, так. Сільської, ласка, вже. От, наприклад, я почну із громадських слухань, можливо, почну трошки спочатку всієї історії, яка і про перспективний план. Коли нам запропонували перспективний план, і ми побачили, що пропонується на Байковецький бюджет, і мали бути такі села, як Глубичокіти, Плотича, Біла, Чистилів, Верхній Івачів, Нижній Івачів, Ігровиця, Дубівці, Стигниківці, Лозова, Шляхтинці, Байківці і Смиківці, і Гаї-Шевченківські, що бюджет дозволяв отримати всю цю територію. І я направив листа цим громадам для того, щоб провести громадські слухання. Але в той час, коли мали проводитися громадські слухання, Білецька громада вирішила іти самостійно творити навкруг себе. Хай Господь допомагає їм. Глобичацька громада вирішила теж створювати самостійно. Хай Господь допомагає їм. І вони включені зараз в перспективний план, щоб вони самі формували біля себе
громади. І в такому випадку, значить, я був особисто в Плотичі на громадських слуханнях, де були представники з Білої, представники із Великого Глобичка, і я був представник. І коли ми там почали розмовляти з громадою, громада сказала: шановні, ми розуміємо, ми підтримуємо, ми знаємо, що у вас в Байківцях добре, тут Біла з нами, тому що ми постійно з ними живемо. Глобичок, кажуть, нам річка нас розділяє навіть, то ми не можемо до вас іти. Але ми хочемо бути самостійні. Я їм сказав: хай вам Господь помагає. Давайте пробуйте, створюйте свою громаду, подавайте документи, рухайтесь. Але крім розмови, якщо нічого не робити, нічого не зрухається. Тому треба починати, подавайте документи. Ми погодились з тим. Вони, люди, вирішили, і люди вправі так вирішувати. Тому байківці лише об'єднують, мають нині рішення про і мають громадські слухання проведені. Дубівці, Стигниківці, якраз по руслу нашої річки. Лозова, Шляхтинці, Байківці. І до нас звернулася, прийшла громада, величезної, багато людей прийшли із окремо з Баражського району. Прийшли і кажуть: сільський голова Анатолій Романович, прийміть нас до себе. Я кажу: давайте організовуйте в себе громадські слухання, я приїду до вас, запрошуйте, хто у вас попередньо перспективного плану мав би бути центром, місто Збараж. Хай приїжджає представник міста Збаража, і ми будемо разом спілкуватися. Ми виступали. Ви кажете про такий приклад. Ми виступали, і люди прийняли рішення об'єднатися до Байковець. Привезли, люди приїжджають, і ще до нинішнього приїжджають. То правда, що ми будемо з вами. Ви возьмете, в нас не кинете. Не кинете, ми вже подали всі документи. У вас перспективне село, самодостатньо. Безперечно. Безперечно. Телефонний дзвінок маємо ще один, зараз продовжимо нашу розмову. Доброго вечора, ми вас чуємо, запитуйте. Алло, добрий вечір вам. Так. Голова організації «Українська родина» Ірина Найдух. Я слухаю уважно, і мені просто дивно, що представник «Свободи» не вміє спілкуватися всіма і вислухати, і сказати свою думку так, як слід. Я би хотіла говорити про освіту. Село Покропивне в Козівському районі, де школа є, 18 учнів, а 22 вчителя. І ми ще в лютому місяці звернулися, що є садочок, який ще був за радянської системи, але закритий чомусь, щоб його відновити. Тому що в цьому селі багато дітей, багатодітних родин, і які є в моїй організації членами, я їм допомагаю. І тому це питання до сьогодні висить. Ніхто не може його розв'язати. Так що працівники «Свободи», думайте і продовжуйте ту думку не словом, а ділом. Достатньо розмовляти, об'єднуємося і працюємо, і робимо краще для України. Дякую. Дякую вам. Я продовжу думку відносно ФАПів і зараз, хвилиночку. Я розумію, що є хтось, хто проти. Безперечно. Хтось за, так. Ми на всіх громадських слуханнях безперечно були питання, що буде з дитячими садочками, що буде з школами, що буде з ФАПами. В кожному селі повинен бути ФАП, щоб надати первинну медичну допомогу. І повинен бути в об'єднаній громаді, повинна бути амбулаторія, яку, якщо немає, її треба відновлювати. І я просив до Великого Глобичка: давайте об'єднаємося разом. У вас є хороша лікарня. Ми вкладемо свої кошти в цю лікарню, будемо надавати допомогу. Ми разом станемо краще жити. Ну, вирішила громада по-іншому, це її право. І ми, безперечно, її право завжди будемо поважати. Тому, але ми тут об'єдналися, і ми сказали: ні один ФАП, в нас ні одна школа, ні один садочок не будуть закриті. А наоборот, ми будемо ставити питання, щоб розширювати. Добре, це на вашій відповідальності. Безперечно. І це на відповідальності кожного сільського голови. Так. Хтось може сказати: а ні, а я може трошки закрию, реорганізую. Але далі? Відповідальність лише керівництва громади. Керівництво громади, так. Але кожен крок керівництва громади повинно виносити на загальне обговорення, обговорювати, виносити, що пропонувати щось, обговорювати, тоді приймати рішення, як громада буде приймати рішення. Ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо, запитуйте. Добрий вечір, звати мене Василь, 60, мені років, мені 60 років, і живу я в Бережанському районі, дуже далеко до самих Бережан, хутір Лозей. І мені до сільської ради більше 40 кілометрів, і тепер її хочуть забрати і перенести в місто Бережани. А я просто не можу фізично туди добратися. А скажіть, будь ласка, як після тої реформи покращиться моє життя, життя моїх дітей і односельчан? Я просто дуже обурений і розчарований тіями нинішньої влади. Я 45 років боровся з радянською владою, і зараз це саме наступає зараз на наші сім'ї. Гнати вас потрібно поганою мітлою, пане Шумадо. Я підтримую повністю пана Друзя в його починаннях. Я дивився по телевізору сесію обласної ради і бачив, як ви виступали.
нічого конкретного ви не сказали. Я хотів би побажати просто удачі пану Друзю і сказати пану Шумаді, що виконуйте голос громади, а не київських своїх наставників. Дякую вам за так було запитання і було такий крик душі. Про хутір Лози можна сказати. Це той хутір, куди мало виділитись 1 мільйон гривень на ремонт дороги. Це саме той хутір героїчний, тому що там відбувся останній бій УПА. І якраз обласна рада з другої сесії проголосувала за виділення коштів на ремонт дороги, на цей патріотичний. І на це звертала увагу громадськість Бережанського району. Це в плані роботи загалом депутатського корпусу. 1 мільйон гривень передбачався на виділення на ремонт дороги до хутіру Лози героїчного. Але ця дорога буде зремонтована, гроші все-таки виділили, підтримали. І стосовно конкретики по навчальних закладах, хочу сказати кілька прикладів маленьких. Чому ми наполягали, як обласна адміністрація, на підтримці перспективного плану як орієнтиру? Тому що під цей перспективний план обласна державна адміністрація в Києві величезними зусиллями погодила виділене фінансування для структурних змін в громадах. От в мене в руках є постанова Кабінету міністрів, звичайно. В межах держави, 3 мільярди гривень, так? Так, в межах держави сформовано 3-мільярдний фонд регіонального розвитку. Наведу вам банальний приклад. Читаю, Тернопільська область, усього 65 мільйонів гривень. І для прикладу вам наведу інші області. Харківська область – 3 мільйона гривень, Херсонська область – 5 мільйонів гривень. Тобто ми до цього підготувалися, з цих 65 мільйонів гривень. 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів в Скалаті. 5 мільйонів гривень. Школа 126 учнів, село Соколів Теребовлянського району і так далі. Це цілий ряд об'єктів, дитячих садочків, ігровиця. Це мільйон гривень. Це, тобто, з фонду регіонального розвитку, мали які нема... кошти. Зараз про це поговоримо. Якщо є телефонний дзвінок, ви на зв'язку? Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, Галина. Скажіть мені, я цілком підтримую. Алло, доброго вечора. Цілком підтримую мужчину, який тільки що телефонував переді мною і задавав запитання. І повністю дякую за вчорашнє голосування партії «Свобода». Тому що я розумію, що ця адмінреформа, яка зараз проводиться в Україні, в час війни, заради того, щоб знищилося село. Абсолютно. Але чи потрібна вона в такий важкий час, оця адмінреформа для наших сіл? Зрозуміла ваша позиція. Бачите, я хочу сказати по фонду регіонального розвитку і хочу сказати, що виділення коштів фонду регіонального розвитку жодним чином не має відношення до адміністративно-територіальної реформи. Я спеціально взяв з собою документи, оскільки адміністрація обласна не раз спекулює на цьому рішенні. Нам мали дати 102 мільйони гривень. Я показую розрахунковий обсяг коштів фонду регіонального розвитку 15-16 роки. Від чого залежить виділення цих коштів? Тобто виділення коштів залежить 80% від суми від чисельності населення, яке проживає в відповідному регіоні, і 20% коштів – це врахування рівня соціально-економічного розвитку. І в цій таблиці вже вказано, що цього року Тернопільська область має отримати 101 мільйон з копійками, на наступний рік – 147 мільйонів з копійками. Тобто жодного відношення реформа до цифри ці вже є заложені і вони Кабміном затверджені. І це спекулювання, що адміністративно-територіальна реформа якимось чином має відношення до виділення цих коштів так, і розподілення, казали, це є просто нісенітниця. Якщо не буде затверджено. Я не розумію, що пропонується взамін того, що так жити, як ми далі жили. Та люди добрі, та треба щось міняти, та не треба топтатись на місці. Та вже болото так стоптане, що там вже багнюка. Нам треба я розумію, але коли була Революція Гідності, всі на Майдані говорили, що потрібна реформа. І «Свобода» погоджується з тим, що потрібна реформа. Але потрібно було зробити дійсно децентралізацію. Наша пропозиція. Дайте громада можливість. Наша пропозиція, шановний. Секундочку. Наша пропозиція на те, щоб створити в районних радах, ліквідувати адміністрації, створити виконкоми і передати їм функції адміністрації. Та не треба районних рад адміністрації. Шановні, не нам вирішувати, що потрібно, що не потрібно. Це є представники громади. Це вирішувати, зараз не це вирішувати. Це є представники громади, а ми робимо замість децентралізації, централізацію. Якщо ви ще на зв'язку, доброго вечора, ми вас слухаємо, запитуйте. Алло, доброго дня. Так. Пані Галино, студія, доброго дня, я тернополянка. Мене вражає
популізм представників партії «Свобода». Мало того, що вони нічим не займаються, тільки критикують владу, тим більше, що підставляють осіб, які телефонують і спеціально представляються 60-річними людьми, а голос з екрану звучить як 35-річного чоловіка, тоді вони ще критикують зміни, які хоч які зміни, які мають відбуватися в нас в державі, бо це дійсно ми можемо зараз мати шанс на своїй Богом даній землі щось зробити конкретне, не займатися популізмом. Просимо пана друзя перестати критикувати, а показати. Він же на Ловновецькому районі показав, на що він здатен, що він нічого не зробив. Просимо врахувати це далі в роботі, пане друзі. Дякую. Наші запитання... Я вам скажу, знаєте, популізмом займаємося не ми, а популізмом займається влада, оскільки декларує одне і заявляє про одне, а виконує в дійсності інші речі. І якби влада попрацювала над адміністративно-територіальною реформою, підготувала відповідним чином документи, я впевнений, щоб депутати розглянули, але оскільки ми побачили, що стільки неправди, стільки несправедливості є в підготовці до цієї реформи... Лише в Тернопільській області. Ще в Тернопільській області обласна рада стала об'єктом і фактором збереження місцевого самоврядування. І я хочу сказати, що... Його нема місцевого, його забрали від нас. Я хочу сказати, що в робочій групі, яка якраз готувала ту адміністративно-територіальну реформу, 60% – це колишні регіонали. І брали участь в робочій групі Василь Петрович Хубінець, голова Тернопільської обласної ради, і підтримав створення 50-ї команди. Я ще раз говорю, робоча група складається не з одного Василя Петровича Хубінець. Мінця, шановні, не треба апелювати на одному чоловіку. Ще один чоловік. Послухаємо глядача. Доброго вечора. Добрий вечір. У вас є запитання? Так. Запитуйте. У мене запитання такого плану. Дивіться, Франція, так? Нагрузка на мінімальну комуну йде менше 2000. Чомусь в Кременецькому районі нагрузка на територіальну громаду 40 тисяч. Поясніть мені, будь ласка, що це за така реформа? Дякую. Я зрозумів питання, я наведу простенький приклад. На сьогодні подають документи громади, де чисельність є 4 тисячі, 5 тисяч, 8 тисяч. Ми не обмежуємо це право. Анатолій Романович дуже добре сказав, якщо село ініціює, збирає довкола себе інших сіл і дає пакет документів, каже, шановна адміністрація, дайте висновок, що все законно, ми даємо такий висновок, і ця громада йде на сесію. Тому ми якраз наполягали, щоб на цій сесії обласна рада дала право 29 громадам створитись і почати працювати. Скажіть, це може була хоча б одна громада, так, яка хотіла стати центром, якесь село, так, а адміністрація заборонила, сказала, ні, ви не самодостатні, ви не можете. Тобто комусь відмовили. Було скажу, так, були внесені корективи в перспективний план в частині потенційних центрів. Чому? Для прикладу, село Жуків Бережанського району дуже ініціативне, ініціативні люди приїхали, ми довкола себе зберемо 6-7 сіл, вони назвали, звідки вони будуть фінансуватись і так далі. Але, на жаль, це є дискусія, це дебати. І село Жуків не зміг переконати ближні села створити з ним громаду. І, звичайно, що громада там не була створена, були внесені зміни. І ми маємо другий приклад, коли громада не передбачалась, але сільський голова, наприклад, Борщівський район, село Озеряне, сільський голова провів роботу в трьох селах, зібрав докупи, приїхав, показав цифри. Дивіться, в мене буде 1 300 000 гривень бюджет для 4 000 населення села. Дайте мені можливість створити громаду. Ми таку громаду пропустили, і документи пішли на сесію, на розгляд депутатів. Послухаємо ще один телефонний дзвінок. Можливо, хтось з представників цих громад, про які ми говоримо, і до нас телефонує. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Так, запитуйте, доброго вечора. Це мене чуєте, де? Так, ми вас чуємо, ви в ефірі, ставте свої запитання. Мені 45 років, я атошник, я рік відвоював, чесно. І я от про землю от хочу спитати наших шановних. Мені дали трошки березовиці там, так далі. А де 2 гектара взяти ще? От? Тобто ви запитуєте, де земля, яка передбачена вам законодавством? Так? Можна відповісти, так. Я так розумію, питання такого плану, так? Зрозуміло, так? Так, хочу сказати, бо дійсно довкола землі дуже багато сьогодні є питань. Хочу закликати всіх учасників антитерористичної операції.
Два тижні тому я був на засіданні колегії Держгеокадастру в Тернопільській області. І кожен чиновник з району доповідав, що до нас не звертаються. Тому я перше, що я закликаю, це кожного воїна, який є вдома, навіть в відпустці, йдіть в себе в район. Не йдіть, в більшості випадків, коли йдуть до сільського голови, він жодних дій не застосовує і не старається знайти хорошу землю. Йдіть в Держгеокадастр, в районне відділення до земельників. Ставте їм таке питання, не можуть там знайти, приїжджайте в Тернопіль, в область, приїжджайте в обласну адміністрацію, навіть безпосередньо до мене. Я скажу, що ми такі ділянки відшуковуємо. Це може бути гектар землі, це може бути, ну, якщо далі від Тернопільського району. В самому Тернопільському районі ми сьогодні в збиток мешканцям Тернопільського району роздали 600 ділянок учасникам антитерористичної операції. Так, в збиток окремим селам. І якраз я хочу ще один приклад навести адміністративної реформи і утворення громад. Дуже важливий. З моменту утворення громади, коли сесія дає старт громаді, забороняється повністю користування землею, блокується. Тільки сама громада буде розпоряджатися. Також важливий такий приклад. І знову телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, звуть мене Максим. Також хотів би підтримати свого бойового побратима, який щойно телефонував. Ну, як-ніяк всі в зоні є братьми. І хотів би задати питання. От вчора, будучи на сесії Тернопільської обласної ради, я слухав безпосередньо пана Шумаду і його експерта, і вони нічого взагалі конкретного не сказали. Все було як завжди. Буде, буде, буде. Все буде закрито, все буде побудовано. Ми вже це слухали за уряду Азарова, слухали це все за періоду Януковича. І скажіть, будь ласка, скільки ми можемо пану Шумаду вірити цим пустим обіцянкам? Мені дуже цікаво, що робили представники військового комісаріату, і чому вони хотіли людям, які просто прийшли навідати сесію, хотіли висловити свою громадську думку, мали видавати повістки. Чому одному з депутатів, який реально воює, принесли повістку? Скажіть, будь ласка, невже це є спрямована кампанія проти депутатів обласної ради, проти звичайних людей, чи це була просто вказівка обласної адміністрації чи Києва? Дякую. Ми вам дякуємо за питання. Питання не зовсім так стосувалося нашої. Хочу сказати, що мені невідомо, з яких причин були представники військкоматів, але хочу сказати наступне. Абсолютно однаково сьогодні підходять до всіх, і до чиновників обласної адміністрації, і до депутатів будь-яких рад. Скажу, в апараті обласної адміністрації було вручено 15 повісток. Всі пройшли абсолютно огляд на медичній комісії. Такий огляд пройшов і я визнаний придатним до військової служби. От кожен, хто сидить тут, Анатолій Романович старший, теж може сказати, чи він пішов, пройшов огляд, і чи він був визнаний придатним, чи був списаний. Тобто це абсолютно однакове ставлення. Добре, я вам скажу, сьогодні на брифінгу Володимира Катинського він сказав, що з 50 чиновників обласної державної адміністрації, кого відправили на медогляд, лише 5 пройшли. Пройшли позитивно, так. Так. Знаєте, стояло питання десь в мій бік. Я хочу сказати, що на посаді голови адміністрації я дуже багато займався волонтерством, дотепер займаюся волонтерством. І на той час, скільки було сил, скільки було змоги, всі військові, всі хлопці, які були мобілізовані, всі були забезпечені формою, бронежилетами, взуттям. Тобто всім, я думаю, що це не є секрет. І, знаєте, на той час це партія регіонів пішла, ми прийшли в структуру, яка була вороже настроєна на тебе. І не так просто було працювати, але ми все-таки перебороли. І це початок війни, це було квітень 2014 року. І пані Іван, я відчуваю, що ми трошки відлучаємося від теми. Я розумію, але просто стояло, що зробили. Повірте, непрості процеси відбувалися і відбуваються дотепер. І дуже багато питань стоїть якраз по мобілізації, дуже багато питань стоїть інших. Це не прості процеси, це ті процеси, які людей просто болить і дотепер болить. Кожного дня болить. Так, і нас болить, і мене болить, тому що я вже говорив це, і зять воює вже рік, нині минує рік, воює там, на передовій, на нульовій точці, коли кожного дня стріляють. І ми за нього переживаємо, двох маленьких дітей залишив. І нема, він каже, що дійсно нема кому поміняти, тому їх будуть тягнути до вересня, може, і до жовтня місяця. То чому він має тягнути на своєму горбу тих, хто тут гуляє, от таких от не хочуть іти. Нашому додзвонювачу я хочу сказати, що щодо ситуації вчора з військкоматом, так, на сесії обласної ради, ми зробили розгорнутий матеріал. Дивіться, ось сьогодні о 22:00 у місцях ТТБ, і я думаю, що будете мати відповідь на всі ваші запитання. Але в нас є ще один телефонний дзвінок. Я сподіваюся, що буде стосуватися нашої теми адмінреформи. Так що, будь ласка, запитуйте.
зірвався. Значить, дзвінок не стосувався цієї теми. Телефонуйте, запитуйте, в будь-якому випадку, телефон студії 25-25. Я хотів би сказати, що що ми пропонуємо, от як Байковецька громада, що ми пропонуємо своїм громадам. Якщо ми би пішли вже по новому бюджетному законодавству по виборах, ми б додатково могли в кожну громаду, в ту, яка об'єднається з нами, вложити мінімум із власних надходжень, мінімум в кожну громаду 2 мільйони гривень. Враховуючи те, що буде вилучення в них 2 мільйони гривень на розвиток цієї територіальної громади. Дивіться, дуже було цікаве питання щодо цих 102 мільйони гривень з фонду регіонального розвитку. Я хочу відповідь від вас чітко. Так або ні. Залежить від того, чи проголосували депутати вчора, чи не проголосували. Дуже чітко. Чи не залежить? Чітку відповідь. Постанова номер 195 від 18 березня 2015 року. Чітко прописано, що виділення коштів відбувається після схвалення відповідною обласною радою перспективного плану. Постанова 195 від 18 березня. 102 мільйона гривень. Перший транш йде, 64 мільйона гривень. Зараз обласна адміністрація думає, що нам зробити, щоб ми могли ці кошти в уряду взяти і побудувати школу, садочок, очисні споруди і так далі. Це перша черга, серпень, буде друга черга. Місяць. А ви близько 32 мільйонів гривень вже по фонду, шановні, немає. Є близько 32 мільйонів гривень вже прийшло в обласну державну адміністрацію. Не потрібно вводити в оману. Неправда. Це неправда. Це неправда. Не відповідає дійсності. Я показую документи. Це не документ, це витяжка. А я називаю номер постанови. 32 мільйони, отут плутаю, треба розбирати щітку. 32 мільйони гривень. Це капітальні видатки, шановні, і кабінет міністрів визначає. 15-16 рік. Визначайте. Почекайте, не мішайте горох соломою. Ви мішайте 32 мільйони гривень. Це кошти, я докажу, Анатолій Романович, 32 мільйони гривень, шановна громадськість, щоб розуміли. Це кошти, капітальні видатки держави на державні об'єкти. Це 25 мільйонів гривень на добудову пологового, який ми плануємо в цьому році добудувати. Це 5 мільйонів гривень на добудову архіву обласного. І це по мільйону гривень в Шумський і Збаразький район. Це різні речі. Фонди розвитку 102 мільйони окремо і 32 мільйони окремо, абсолютно. Різні тобто речі. Цих 102 мільйони ми не отримаємо, поки не буде схвалення. Я апелюю, оскільки фактично виділення цих коштів регулюється державним бюджетом і бюджетним кодексом України. Ви гарантуєте, що вони поступлять? Я не є чиновник, щоб гарантувати, чи поступлять, чи не поступлять. Бачачи, як працює обласна адміністрація, я скеровував депутатський запит. А скільки ви коштів залучили, коли були головою району? Я скажу, Лановецький район, будь ласка, я назву приклад. Давайте мною було направлено депутатський запит по коштах, які мали прийти в область. Тому що і кошти не прийшли в область тільки через те, що адміністрація не спромоглася направити лист в Кабінет міністрів. Послухаємо ще один телефонний дзвінок. Якщо ви на зв'язку, але... доброго вечора. Добрий вечір. Ставте своє запитання. Я вибачаюся, я коротко трошки ще так скажу. Я жіночка Тарнавського, 12 проживаю, я сама родженка Тернополя. І ви розумієте, в мене таке болюче питання, я як голова будинку, в мене проживає тут на квартирі людина, яка вже два рази була на АТО, не дали документа. І ще й працює на звичайних ситуаціях, на квартирі, а там земельні ділянки. А чому не дати такій людині квартиру? От скажіть мені, будь ласка, чому має винаймувати сім'я квартиру, га? Можна проінформувати. Є виділені квартири. Але виділено 2 мільйони. Так, на придбання житла, але це тільки початок. Хочу сказати наступне. Є виділені ці кошти на квартиру. На сьогодні ми спілкуємось, у нас є дві кредитні установи в області, які можуть кредитувати. Це молодіжний житловий фонд і це фонд будівництва на селі. Зараз ми ведемо роботу з цими фінансовими установами, щоб вони могли під ці ділянки, які надаються учасникам АТО, виділяти хоча б якісь кошти на побудову будинку або на придбання такого житла. 2 мільйони гривень – це 3 квартири, образно кажучи. Скажіть, скільки можна забезпечити учасників АТО 3 квартирами? Оскільки ми розуміємо, що бажаючих є дуже багато. Ви знаєте, та несправедливість, яка зараз є, вона зашкалює. Оскільки з такими самими запитаннями до мене, як депутата обласної ради, звертається дуже багато людей. І багатьох дуже турбує питання надання учасників антитерористичної операції і таке інше. Тобто, питань дуже багато, але вони, на жаль, тормозяться або не вирішуються в інтересах бійців, які захищають нас з вами на передовій. Давайте повернемося до нашої теми ще дуже коротко. Що тепер, чи будуть якісь звернення, відповідно, голів цих, так, ваше звернення? Буде звернення про те, що звернення до
свідомості депутатів обласної ради, щоб все-таки зважили, не вирішували нас за нас самі, щоб не дали нам можливість творити нове життя на селі і переносити, показувати приклад, що воно може мінятися. Таке звернення буде, і напевно воно буде і до Кабінету міністрів, і до Верховної Ради, і до президента України. Нам треба починати реформи. Ми не самі, ну, самі розумніші в Тернопільській області, вийшли, тому що таке звернення буде обов'язково від сільських, селищних. Майбутні вибори будуть відбуватися за такою системою, як і раніше. Будуть обиратися в кожному селі сільський голова, в місті міський голова, але мало би бути по-іншому, так, мали би обирати вже став. І знов бюджету не буде, знов ПДФО, все і вам, буде йти. І вже, якщо б проголосували, то вже мали би дати ці кошти. Тобто 60% ПДФО. Тобто реформа вже би мала запуститися. Вже би ми могли таким чином, коли вона запуститься, якщо от, ну, не проголосували, що буде далі? Можливо, Кабмін затвердить? Я думаю, що все-таки глузд нормальний прийде до людей і буде проголосована ця реформа. Хай вона буде пізніше. І вибори будуть назначені обласною радою, ж таки обласною радою. Хай буде в інший період. І тоді, на наступний рік. На наступний рік, тобто так. Ще на рік затягується? Так, на мінімум. Затягується взагалі вся реформа. Я хочу по даному питанню сказати, що ви знаєте, що 288 депутати проголосували за зміни до Конституції, і там в прикінцевих положеннях вказано, що вибори до об'єднаних територіальних громад відбудуться в останню неділю жовтня 2017 року. І не хочеться підміняти, ви знаєте, що Верховна Рада прийняла рішення про проведення місцевих виборів. І фактично, якщо ми приймемо рішення про проведення виборів в об'єднаних територіальних громадах, то ми заберемо право певних населених пунктів проводити вибори в себе і обирати своїх сільських голів, оскільки громади ще не створені. І виникає дуже багато питань. Це стосовно питань виборів. Стосовно закону, ще хотів би сказати два слова. Ви знаєте, що прийнятий закон про об'єднані територіальні громади, але є ще закон, фактично, який законопроект, який дублює фактично цей прийнятий закон. Я спеціально взяв тих два закони, законопроект. Це один прийнятий, який був ініціатором уряд Яценюка, а законопроект, яким ініціатором був Азаров, який подавався в Верховну Раду в 2011-2014 році. От я хочу глядачів звернути увагу на те, що вони є ідентичними, тільки деякі слова відрізняються. І це є свідченням того, що реформа планувалася Партію регіонів, і коли відбувалося голосування за зміни до Конституції, то опозиційний блок, стоячи, плескав президенту за прийняті зміни до Конституції і за прийнятий закон, оскільки це закон партії регіонів. І ті реформи, які планувалися партією регіонів, вони сьогодні впроваджуються. І ми, як депутати обласної ради, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», категорично виступаємо проти цього. Пане Вікторе, ну, так підсумуйте, напевно, і як, тобто ще рік йде реформа, чи телефонний дзвінок нам підказують? Знову зірвався. Я думаю, що реформа, пройдуть вибори 25 жовтня, буде нова обласна рада, і з нової обласної ради буде працювати, територіальні громади будуть працювати, і все буде нормально налагодитися, так, як має бути, відповідно до чинного закону. Я хочу, оскільки я вже в даний момент після роботи маю право десь дати політичну оцінку, хочу провести таку паралель. У нас в країні був період складний, коли в уряді працювала Юлія Володимирівна Тимошенко. І ми пам'ятаємо, з яким героїзмом вона боролась з свинячим грипом, зустрічала літаки з Таміфлю. Потім цей весь Таміфлю був не використаний, там списаний, викинутий. І часто, коли є серйозні політичні проблеми, певні політичні сили їх підминають іншою проблемою, яку самі штучно створюють і накручують. Так, скандали корупційні, які відбуваються з одним з окремими депутатами обласної радою, ці скандали, вони спровоковують реакцію таку бурну окремих депутатських фракцій. І нам намагаються інформаційно перебити проблеми, які є в цих депутатів, адмінреформою, ще чимось іншим. Тобто я вважаю, що це абсолютно чітко політична позиція. І хочу навести приклад, чому. Тому що перший раз адмінреформу в обласній раді презентував член Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Леонід Бицюра, який є заступником голови обласної адміністрації. Він сказав, що він адмінреформу абсолютно підтримує, що вона потрібна.
Потім відбулись події, які ми пам'ятаємо минулого тижня, і абсолютно різко позиція фракції «Свобода» змінилась в цьому відношенні. Я прошу не плутати, оскільки, знаєте, коли говорити про корупцію, то більшої корупції, ніж в уряді Яценюка, напевно, що немає. Ви знаєте, що... Я говорю про область. Я вам говорю про корупцію. Область. Корупція – це є загальнодержавна біда. Два депутата обласної ради вже попали на ці проблеми. Ви знаєте, що і в корупції звинувачували заступника голови обласної державної адміністрації, і слідство йде. Тобто можна говорити про багато чинників корупції. Взагалі-то, на жаль, що ми перейшли з основної теми, яку ми хотіли обговорити. Ми перейшли на політику, не перейшли на інші теми. І будь-все, що зачіпали, тільки саме в кінці ми нормально не проговорили за територіальну реформу. За те, що громади хочуть. Є 28 громад уже сформовані. Чому не дати їм? Ну чому? Причина. Чому не дати їм жити по-новому? Чому? Причина. Хай пробують, хай б'ють шишки, хай набивають собі. Беруть на себе відповідальність. А вони готові брати на себе відповідальність? А більше ніхто не готовий брати на відповідальність. Хто буде відповідати за те, що 102 мільйони не прийде? А дитячі садочки ремонт чекають. Вересень місяць не за горами, а там зима вже скоро. Хто буде зимою ремонт? Хто на себе буде брати відповідальність? Хто потім поверне ті гроші сюди? Чи ми знайдемо тоді крайніх? Я думаю, що не знайдемо крайніх. Мені жаль, що так відбулося, правда, але надіюсь, що все-таки після 25 жовтня буде нова обласна рада, і ми попробуємо працювати. Але нині 28 громад готові працювати по-новому. Вони готові, ці люди готові. Люди хочуть об'єднатися і робити, міняти своє життя. Ні, нам поставили замок, ні, вам не можна, тому що ми вважаємо, що ви неправильно йдете, неправильним шляхом. Чому нас так? Чому нас беруть під ноги? Пане Іванічу, ще таке одне з останніх питань, тому що так ми маємо вже завершувати, але мені дуже цікаво, чому не можна було проголосувати справді за ці громади, а не голосувати за план? Тобто, ну, одне включає, це послідовність дій, начебто. Так, звичайно, це послідовність дій, і одне без іншого просто не можна розглядати, розумієте? Має бути затверджений перспективний план, після того мають тоді розглядатися громади. Розумієте, ми, щоб ви, шановні глядачі, розуміли, ми не проти реформи, ми не проти того, щоб... Ну, я ж не перебивав вас, шановний. Ми не проти реформи, але та реформа, яка... проводиться, якими методами проводиться. Дуже багато скарг є на те, що документи подаються, після цього десь вони в адміністрації незрозуміло де діваються. Це є неодиночні випадки, ми були не в одному населеному пункті, і через то... Ви на тій позиції, що це не надто добровільне об'єднання. Звичайно, це не надто добровільне об'єднання. Сільський голова сидить. Сільський голова сидить. Я розумію, що є сільський голова, шановні, але адміністрація подавала, наприклад, і сільський голова подавав документи на перше слухання, де була включена Ігровиця. Не подавав. Хвилиночку. Де громада ваша? Ну, дайте я докажу. Громада ваша включала населені пункти Ігровиця, Шляхтинця, Білі. Жителі даних населених пунктів проти. Скажіть, як документи за вашим підписом, з паспортом громади цих населених пунктів від імені адміністрації подавався на сесію районної ради, сесію обласної ради? Тобто, того не було, я принесу документи і покажу. Це цинізм того, що ми говоримо одне, а робимо інше. Паралельно йшли громадські обговорення. Ми вже говорили про ці речі. Та документи подавалися. Ну що ви говорите? Пане Вікторе, ну будемо, певно, завершувати. Я так розумію, що чекаємо наступного складу обласної ради. Я думаю, я все-таки не покладаю надії про те, що цей склад обласної ради буде, проголосує за створення. Якщо проголосують після 15-го, щось зміниться? Чи вже нічого? Вибори не відбудуться. Вибори не відбудуться. Але кошти... Але вони можуть відбутись пізніше. Але можуть відбутись пізніше. Чим швидше... За кошти територіальної громади вони можуть відбутися в середині року. Це закон не забороняє. Але і далі, чим швидше проголосують депутати за перспективний план, тим швидше надійдуть цих 102 мільйони гривень. Звичайно, звичайно. Буде перспективний план. Я хочу сказати, прийшло з Києва вже бюджетний розпис, поділений по місяцях. І чим швидше буде перспективний план, тоді нам надійдуть кошти на рахунок, і ми приступаємо до перших робіт. І зрозумійте, на сьогодні під Волочись 5 мільйонів з половиною гривень на школу. Це ж треба провести тендер, 2 місяці і так далі. Це дуже довго. Ми зрозуміли. Я бажаю вам досягти консенсусу в цій справі. Я думаю, що все-таки на якісь умови погодяться і ваші колеги так з фракції «Свобода». Реформа завжди важка. Так, ну, зрозуміло. Будемо прощатися. Нашим глядачам маю ще одне повідомлення. Відтепер ми змінюємо годину виходу в
ефір програми «На часі». Дивіться нас одразу після вістей у 19:30 у понеділок, середу та п'ятницю. Розуміємо, що Україна сьогодні на порозі великих реформ, тож будьте активними, приєднуйтеся до наших розмов, бо ми працюємо у прямому ефірі. А я ж бажаю вам сьогодні гарних вихідних і на все добре. Дякуємо. Дякую.